Всім привіт! Мене звуть Нана, це моє нове відео, і я покажу, як подорожувати багато і безкоштовно. Перший крок – це транспорт. Ми можемо ходити пішки, їздити велосипедом, ловити таксі, автобуси, трамваї і тому подібне. Але я виберу велосипед і я розповім вам, як скористатися ним безкоштовно. Оскільки у Китаї всі розраховуються вічатом, прив'язувати карточку до твоєї соціальної мережі, і тоді ти маєш там гроші. Але можна зробити іншим шляхом. Беремо 5 юанів, шукаємо китайця, і він відкриває вам велосипед. Ніхао, наприклад, показуєте йому гроші, велосипед, і він розуміє, що вам його потрібно відкрити. Переважно вони це роблять безкоштовно, тому що вони ніколи не беруть за це гроші. Чинджі там. А, you know English? I don't know. Can you open for me? I will give you a 5. I don't have this program. Got it. Great. You understand me? That's great. Значить, щоб взяти велосипед, потрібно відкрити спеціальну програму. Оскільки в мене цієї програми немає, то я прошу китайських людей. Yeah, that's great. Thank you. Як я говорила, китайські люди, вони є дуже милими, привітними, добрими, і вони їм навіть не запрошують. Після того, як я взяла велосипед, я пішла взяти пункти в дорогу, і я випадково потрапила на чайну церемонію. Не чисто випадково, в принципі. Я просто побачила, що китайці сидять тут чай, підійшла до них і запиталася, чи можна з ними. Я вперше побачила, як відбувається чайна церемонія. Я розпланую собі сьогоднішній день. Хочу знайти темпл, тому що мене дуже цікавить історія Китаю. Також я знайду море або океан, знайду нових друзів і ще якісь цікаві пригоди. I would like to explain why I am bringing this gentleman on stage now. Я переважно не користуюся ніякими картами, тому що без карт воно переважно виходить набагато цікавіше. Ой. Здається, там є ще один темпл. Ого, що я знайшла, народ? Це виглядає просто неймовірно. Мене захоплює насправді така архітектура, тому що вона взагалі ні на що не схожа. Це дуже цікаво.
увагу, скільки тут роботи. І повз цієї колони піднімається дракон. Що знову доводить, що дракон – це символ захисту Китаю. Просто вау, народ! Отож, поїхали далі. Зараз знайду, як можна виїхати саме на цьому морі, тому що тут міст. А як туди виїхати, я ще не знаю. Будьте здорові! Потрапила в порт, куди весь час приходять різні кораблі, яхти. І відверто кажучи, я не знаю, чи я сюди можу приїхати, але ми спробуємо. Моя третя подружка, третій друг, так мило. Це так мило. Ця пані живе тут. Окей, goodbye. Саму цой хвила. Кому що саму та йди. Треба подивитися. Треба подивитися, що нам показують. Пішли, подивимося. Окей, what? This is your home. Саму цой хвила. Oh, this is cute. Wow. Вона тут живе, це так мило. Цой хуй. А, окей. О, цой хуй. Так, я прийшла до своєї. This is TV. Що? And this is you? О, oh, 我是我儿子. This is you. 我是我. That's cute, so cute. 就是三个孙子. 三个孙子. 就是一个孙女. 谢谢啊. 谢谢. 谢谢啊. Hello. 好，慢走啊！哦，慢走。OK， 谢谢。不是他来玩，好。OK， if I want, I come. 慢慢走，好。再见。мені є нові друзі в Китаї. Справді це дуже весело і я в захваті. У мене просто нема слів, це дуже мило. Відверто кажучи, мені дуже цікаво, що вони ловлять, як вони ловлять рибу. Що там є? Hello. Бачу стільки нових подорожей, нових міст, нових людей. Я розумію, що світ не такий великий, як мені здавався буквально 2-3 роки тому. Завжди потрібно прагнути змінювати щось або просто йти вперед. Це безцінно насправді, тому що в подорожах ви завжди пізнаєте себе по-новому. І по суті ви вчитеся жити по-новому. У вас нові обставини, нові люди, нові ситуації, в яких вам потрібно жити і думати взагалі по-іншому. І тому я дуже щиро бажаю абсолютно всім виходити зі своєї зони комфорту, вчитися щось по-новому, завжди вчитися, вчитися і пізнавати завжди себе. І ось таким було моє нове відео про подорожі, про Китай. І я сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую вам за перегляд відео, ставте мені лайки, підписуйтеся, як там що говорять ще інші блогери, тому до зустрічі!